У якому напрямку дозволено рух велосипедистові на даному перехресті? На даному перехресті ми маємо встановлення знаку «Рух механічних транспортних засобів заборонено». Це забороняє рух транспортним засобам, які приводяться в рух з допомогою двигуна або електродвигуна потужністю понад 3 кВт. В даному випадку ми маємо велосипедиста. Даний знак на велосипедиста не поширюється, оскільки він не є механічним транспортним засобом. Тож велосипедист може рухатись прямо, може рухатись праворуч, а також, оскільки на дорозі немає трамвайних колій, він може рухатись ліворуч та на розворот.